Оброблятимуть по черзі підвали кількох будинків. Після обробки приміщенням добу не можна користуватися. Зазвичай дезінсекцію організовують раз на рік. Минулого року через те, що люди щодня ховались в підвалах від обстрілів, такої можливості не було. В прошлом году, да, это было не на себе. Я потравлю, они вроде как уходят. На несколько... А мне говорят, если в подвале есть, и вы наверху травите, это бесполезно. Они будут опять все подниматься наверх. Поэтому действительно, все в этот раз потравили всех, потому что невыносимо было хотя бы. Здесь мы уже провели обработку, сделали и дезинфекцию, и дератизацию. Вот смотрите, лежит наш шифончик. Да. Так выглядит формат. Виктор закидает в торбу отруту для грызунов. Это ядоприманка. Мышь ее поедает и мультифицируется. Она дохнет и не воняет ничего. Да. То есть так как бы мышей выгнать не получается, да. А нужно какой-то такой гуманный способ. Пара штук з інтервалом в метрів 10. Частіше не треба, говорить чоловік. Віктор перевіряє оприскувач. З цього приладу розпилюватиметься спеціальна речовина. Туманом кубатурно обрабатывается подвал, туманом все поверхности, на все попадает препарат. Блохи, на блох он попадает, они дохнут и как бы, всю проблему убивает. Так что кубатурно. Не опрыскиваем по полу, а сразу все. То есть в любую щель он попадает и все уничтожает. В будинках на балансі керуючих компаній ця послуга внесена в тариф, говорить директорка компанії Наталія Тимофєєва. Відповідно до надання даної послуги ми обробляємо лише підвальні приміщення у зв'язку з тим, що під'їзди, квартири та чердаки не входять а) до тарифу і б) це заборонено у зв'язку з тим, що є мешканці, у яких є алергічні реакції і це може їм нашкодити, тому ми не обробляємо дані приміщення. Що стосується мешканців будинків у формі власності ОСББ, то вони або збирають гроші на ці послуги у випадку необхідності одноразово, або включають їх до розміру внесків шляхом накопичення, розповів голова Асоціації організації співвласників багатоквартирних будинків у Миколаєві Михайло Антоненко. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.